Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. В Україні ростуть ціни на житло. Про причини та прогнози сьогодні будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова Ради підприємців ринку нерухомості у Дніпропетровській області Сергій Логутенко та експертка Національної асоціації брокерів Катерина Корнет. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Дійсно, от з'явилася на різних платформах інформація про те, що ціни на житло будуть рости. Чи дійсно це так, що передує такому процесу? Да, росте. На это есть причины, и одни из основных – это то, что, в принципе, основное всегда действует на рынок недвижимости – это спрос и предложение. На некоторых, так скажем, слоях недвижимости – это в основном однокомнатные в хрущевках, сталинках. Ну, это, как правило, вторичный рынок. Там очень мало предложений, и поэтому а люди все равно, людям нужно покупать однокомнатные квартиры там, для молодых семей, даже для аренды. И поэтому цены, в принципе, на такой платформе недвижимости, они выросли, ну, где-то на 10%, 10-15% выросли. А щодо вторинного ринку, або первинного, точніше, ринку, прошу вибачення? Ну, на первинному ринку ситуація така, що там теж дуже великий попит, і тому що на первинному ринку інвесторів багато, вони і своїми купівлями і дають рух для того, щоб підвищувалась вартість. Чому інвесторам дуже цікавий первинний ринок? Тому що там для того, щоб купувати нерухомість, треба розраховуватись в гривні. Це вигідно, тому що гривня у нас нестабільна. І люди вкладають гроші на первинному ринку в гривні, і поки дом, будівля будується, росте вартість, і інвестори заробляють на цієї різниці певну суму коштів. Ці кошти не облагаються податками, і тому в цій сфері дуже вигідно працювати, якщо розумієшся, що за житловий комплекс будується. Він добрий або недобрий. Бо на первинному ринку дуже багато ризиків з приводу цього. Тому, ну, ще чому росте вартість на первинному ринку? Тому що росте заробітна плата, росте вартість будівельних матеріалів, не змінюється ніщо з приводу реєстрації нерухомості на первинному ринку. Вважали, що якщо буде спрощена якась процедура для забудовників, то з приводу цього буде зменшуватися вартість квадратних метрів. Але спрощення відбувається, а вартість квадратних метрів на первинному ринку росте. Якщо брати приклад в місті Дніпро, то вартість зараз на лівому березі, саме така мінімальна, це 16 тисяч гривень за квадратний метр. А на правому березі, якщо брати житловий масив «Перемога», там вартість квадратному метру починається з 20 тисяч гривень за квадратний метр. А і взагалі сьогодні вигідніше купувати первинні або вторинні квартири, або, можливо, не купувати взагалі? Ну, тут треба дивитись, яка задача є при купівлі нерухомості. Якщо є задача для того, щоб жити зараз десь, то, напевно, це треба купувати на вторинному ринку. А якщо ми дивимося на нерухомість як бізнес, то треба купувати на первинному ринку, тому що там можливо заробити кошти в різниці. Будинки будуються десь рік-півтора, і за цей час вартість квадратного метру зростає. Ну, наприклад, якщо ми будемо купувати зараз на лівому березі щось за 16 тисяч гривень, то через рік, півтора, вартість квадратного метру в цій будові буде 18-19 тисяч гривень. Виходячи з того, що податків там немає, ця різниця є прибуток, який отримує інвестор. Якщо ми дивимося на те, щоб заробляти кошти на оренді, то, напевно, теж краще купувати на вторинному ринку, тому що ми можемо купити квартиру і здати в оренду. То же саме буде повищення ціни і на покупку цієї ж квартири, ну, на продажу, і на оренду. Буде в соответствии з коефіцієнтом просто рости ціна.
Якщо в цілому говорити, які фактори впливають на ціну житлової нерухомості? Тільки спрос і предложення, в основному. І я додам до Катерини, що в Україні дуже велика складова тіньова. Дуже багато грошей в Україні – це тіньові кошти. І ці тіньові кошти всі кудись вкладають. В Україні дуже мало місць, куди українцям вкладати кошти. Українці хочуть, щоб вони вкладалися, ніхто цього не бачив, і щоб не сплачувати податків. І тому нерухомість – це така частина, де держава ще не все контролює. На первинному ринку не все контролює, і дуже така модна річ, коли дом будується будинок, це продаж інвестиційних прав. Коли відбувається продаж інвестиційних прав, то немає податків. Але держава на це вже звернула увагу, і вже є проєкт зареєстрований в Верховній Раді, який з приводу легалізації і охорони прав на нерухомість, щоб створити умови для того, щоб на первинному ринку все було добре, буде зроблений реєстр таких угод, і повинні будуть інвестори, коли це роблять, передають ці права, сплачувати податки. І тоді, напевно, частина інвесторів піде з цього ринку і буде шукати інші ніші. Але тіньова складова, вона дуже велика в Україні, і частина цих грошей вкладається. Люди почали більше присматриватися к недвіжимості, і на вторичном ринку це в основному покупають люди жилье для себе, для сім'ї. Некоторые под аренду, потому что в аренде очень мало предложений, именно вторички в районе от 5 до 8 тысяч гривен ее просто нет. Нереально найти однокомнатную или двухкомнатную в такой цене. Поэтому еще вот это вот очень сильно влияет. Тобто зараз популярнішою стала покупка саме в іпотеку житла, якщо говорити про вторинку. Розсматривають люди, і я знаю, вже некоторі навіть вот із знайомих, із моїх вже участвують і починають двигатися в цьому направлении, в сторону іпотеки. Да, вона привлекла дуже внимание, і люди почали задумуватися над цим. Чому? Тому що зараз дуже в медійному просторі багато інформації з приводу того, що іпотека вже є, і вона краще, ніж була. Я в березні місяці, напевно, на трьох каналах виступав з однією і теж темою. Всіх цікавлять, чому це так відбувається. Є тренд, який задав президент України. Він хоче, щоб була доступна іпотека, він хоче, щоб українці купляли нерухомість більше. З приводу цього буде краще працювати первинний ринок. Ставка зараз 10%, а була ще рік тому 15-16%. Ще є ставка 7%. Це спеціальні програми для окремих категорій українців, які зможуть отримати це, купити це житло по програмі «Доступне житло». Але це початок цих дій, але українці вже придивляються, і якщо подивитися на цифри, вони стають кращими. Якщо подивитись на показники в Дніпропетровській області, то в січні 29 кредитів було видано іпотечних за місяць. Це дуже невелика цифра, 29, але для ринку це вже некий сигнал, що щось на цьому ринку відбувається, і є певні такі кроки, що купляти нерухомість з допомогою іпотеки буде більше українців. На вашу думку, ось ці кроки, вони в правильному напрямку? Це вигідно як для українців, так і для ринку нерухомості в цілому? Я вважаю, що якщо більше угод на ринку нерухомості, це добре. Але треба комплексний підхід і дивитись на те, щоб був баланс. Тому що на моїй пам'яті вже були такі приклади, коли іпотека так гнала ринок нерухомості вперед, що вартість нерухомості підскакувала десь там раз на місяць на 5%. Це погано. І тому треба мати на увазі цей фактор і зараз робити якісь такі важелі, які будуть стримувати.
ну, наприклад, програма «Доступне житло» під 7%, вона є таким стримуючим фактором, який регламентує, а хто це люди, хто можуть купити це житло по цієї програмі, яка нерухомість. Якщо в тебе є нерухомість, то ця програма для тебе не підходить. Якщо ти якимось чином себе лишаєш нерухомості, це теж поганий фактор. І якщо держава дивиться по реєстрах, а зараз все прослідковується по реєстрах, то все бачиться. Якщо були угоди і ми продавали щось або дарували, то ми за цією програмою вже кредит іпотечний отримати не можемо. І якщо це робити так, то тоді буде якийсь баланс з приводу цього. Але Катя казала, що дуже великий попит, а на вторинному ринку дуже мало житла, які ми можемо взагалі купити. Це дуже велика проблема купити однокімнатну квартиру в місті Дніпро за 20 тисяч доларів або двокімнатну за 30 тисяч доларів на вторинному ринку. Це велика проблема. І продавці, які продають нерухомість, вони диференціюють. Якщо купляє хтось за гроші, і вони порівнюють з тим, що хтось буде брати іпотеку, то продавець, на мій погляд, буде вибирати людей, які купляють за гроші, які в них вже є. І не треба мати якусь залежність від банків, тому що іпотека – це така непроста річ. І в ній в Україні є такий певний больовий аспект. Він пов'язаний з тим, що продавці, які продають нерухомість, вони грошей не отримують, коли продали свій об'єкт. Вони продали об'єкт, той, хто взяв кредит, віддав цей об'єкт нерухомості в іпотеку, а гроші банк надає десь біля там 2-3 години після того. Тобто договір вже підписаний, а грошей ще нема. І гроші – це гривня. І треба потім через 3 години ці кошти поміняти на долар. Чому це люди роблять? Тому що гривня у нас нестабільна, і люди вважають, що краще поміняти гривню на долар, і буде їм спокійніше. Але це така лотерея, і вона працює там сьогодні в плюс, а завтра в мінус. Ну, наприклад, ми поміняли кошти по 28, а долар завтра став 27,6. Уже щось ми... Щось втратило. Ну, это если из практики, то сейчас вот, допустим, на сегодняшний день есть у нас 4 клиента, которые хотят взять в ипотеку квартиры. И очень многие люди отказывают из-за того, что, я говорю, если это ипотека, вы будете продавать? Они говорят, нет, мы не хотим, нам лучше люди, которые сразу с деньгами придут и все. Не хотят продавать людям, которые берут кредитные деньги. Ну, якщо це сегмент, де вартість невелика, коли об'єкт коштує 50 тисяч доларів, ну, на вторинному ринку такі випадки є теж дуже часто, то там вже інша поведінка у продавців, вони мають певні проблеми з продажею цього об'єкту за 50 тисяч доларів, і, напевно, вони йдуть на зустріч, і вони, напевно, будуть згодні на те, що треба приїхати до банку, надати інформацію банку, бути згодними з тим, що це буде нотаріус, той, якого вибрав банк, що це буде гроші потім. Ну, всі аспекти ці вони важливі, і ми, як учасники ринку нерухомості, намагаємось співпрацювати з банками і з учасниками ринку для того, щоб їм розповідати, і сьогоднішня зустріч з нагоди цього, про те, як це відбувається. Дякую за відповідь. А повертаючись до цін на житло, чи спостерігаються кардинальні відмінності між показниками в різних регіонах? От, наприклад, там між Дніпром і Києвом або Дніпром і Харковом? Ні, наскільки я знаю, вона везде повисилась ціна. Ну, ця тенденція, вона в різних містах, вона по-різному в яких там цифрах відбувається. Ну, в Дніпрі 10-15%, а в інших містах або більше, або менше. Але Дніпро – це не перше, не друге, не третє місто, яке щось вирішує на ринку нерухомості. Головні гравці – це Київ і Київський регіон, Одеса, Харків, Львів. А потім вже Дніпро. Дякую. Будь ласка, запитання.
То есть, если покупать квартиру, то есть цена зависит именно первичка или вторичка, а также состояние самой квартиры, если, допустим, эта первичка уже построенная, и микрорайон, где она находится. То есть, например, микрорайон Западный, там нет ни одного новостроя, между прочим. То есть туда люди не стремятся. Оп, ідея. Ну, на цьому житловому масиві він взагалі маленький, і там небагато відбувається угод. Але це район, який дуже цікавий з приводу вартості. Там дуже невелика вартість, наприклад, з іншими районами. І там купляють нерухомість тих, у кого дуже мало грошей. Але на цьому масиві теж дуже така жвава зараз обстановка, і там теж дуже немало угод. То есть даже в отдаленных районах, как бы нам казалось, там никто не покупает, там покупают квартиры, потому что есть люди, которые там живут семьями, им нравится этот район. В любом случае, квартира, которая выходит на вторичном рынке, до 30, до 25, она полностью востребована вне зависимости от района. И неважливо, яка там внутрішня оздоблення и ремонт. Немає цих квартир, и тому их купляют и в поганому стані. Первинний ринок, якщо він вже збудований, то це вже вторинний ринок. Збудований, введений в експлуатацію, це вже вторинний ринок. Первинний – це будинки, які будуються і не введені в експлуатацію. Тогда касательно первички, на что нужно обращать днепрянам внимание, когда они покупают первичку, чтобы, допустим, они платят за еще дом, который строится, чтобы купить там квартиру, и не получилась такая ситуация, что строительство было заморожено. На что нужно обращать внимание, дивіться, чтобы они не попали? Що добре в місті Дніпро? В місті Дніпро дуже небагато таких житлових комплексів поганих, де не будується. В Дніпрі є декілька комплексів, які будуються дуже вяло. Тобто вони не співпадають з сроками, які вони позиціонували рік або півтора тому. Не будуються так, як треба, але так, щоб було як в Києві, там 300 житлових комплексів і десь біля 150 – це ризиковані комплекси. Такого в Дніпрі немає. Тому якщо купляють на первинному ринку в Дніпрі, то це от декілька комплексів, які будуються погано, не своєчасно, а всі інші будуються добре, все в них добре. І в нас є інша тенденція. В нас є комплекси, де немає чого купити. Будинок ще будується, а там вже немає квартир. Тому що їх купили хто? Інвестори, які мають кошти для того, щоб здавати в оренду потім або продати через деякий час. Бо різниця є, і на цій різниці заробляють кошти. І це не оподатковується операція, поки будується будинок, доки не оподатковується. Тому це цікаво. Ця проблема більш велика, ніж погані забудовники в місті Дніпро. В нас їх немає. Так, щоб зібрали гроші і зникли, як це відбувається в Києві, такого в Дніпрі, на зараз я не знаю. Так, підсумовуючи нашу прес-конференцію, у нас залишилось досить мало часу. Який же прогноз можна дати щодо цін на 2021 рік? Будь ласка, Катерина. Ну? Чи будуть вони, можливо, надалі рости, або це, наприклад, така тенденція там, до літа і все, і потім вони стабілізуються? Я думаю, що тут вже не угадаєш, тому що є два варіанти розвитку подій. То, що вона буде рости, и это, в принципе, логично, и то, что она будет падать. И это тоже, в принципе, во времени это будет довольно-таки логично. Как будет, неизвестно. Є фактор, який впливає на ринок нерухомості, про який ми не казали. Це ситуація, пов'язана з коронавірусом і локдауном. Це важливо. Якщо будуть відбуватися окремі якісь кроки, які обмежують якісь дії людей, то це, напевно, може привести до того, що ринок нерухомості буде не такий цікавий і жвавий, як зараз. Все буде залежати від того, які дії будуть робитись Кабінетом міністрів, які це обмеження будуть вводити, і в яких містах, і як. Тому це спрогнозувати неможливо, але цей фактор
він буде впливати на ринок нерухомості, як і на все життя, яким ми всі живемо. Але нерухомість – це не та річ, яка потрібна вкрай сьогодні, як хліб або вода. І тому, якщо буде щось таке не дуже добре, то українці посидять з грошима і подивляться, як все буде відбуватися. І потім подивляться, робити або не робити. Це таке українське, як і українське, що треба мати своє. Це окреме питання, чому українці вважають, що треба обов'язково мати свою квартиру або дім. Є теж от ряд населення, це така, як психологія населення йде. Потому что они видят, цены растут, и очень многие наши клиенты, они отложили вообще вопрос покупки на год. Ну, то есть, и они говорят, лучше мы тогда еще подсобираем. Почему так происходит, тоже необъяснимо. Ну, если будет резкое повышение цены, то люди, наоборот, они начнут ждать больше. Поэтому должна быть некая как гармония происходить и в подъеме цен, и в предложениях от государства. Все повинно бути гармонічним. Але в нас немає закону про ринок нерухомості, і погано то, що окремі законодавчі ініціативи держави, вони регулюють певну частину ринку нерухомості. А такого, щоб об'єднувати всі складові, немає, і з приводу цього у нас дуже багато проблем. З реєстрацією, з поганими реєстраторами, забудовниками, поганими забудовниками, податками. Держава все більше і більше хоче контролювати ці угоди, податки більше і більше, планується податок на нерухомості збільшити і брати його не з квадратних метрів, а з оцінки. А фонд держмайна не робить для нас на своєму сайті можливість робити оцінку безкоштовно. І я можу про це казати не одну передачу. І все працює окремо в банку, ніхто не ходить, ніхто не зраховується за нерухомість в банку. І якщо на це все подивитися, то у нас виходить одне таке погане слово – бардак. Скільки не угадує, не угадаєш. Да, і що буде з недвіжимостю? Да, і в цьому відбувається вся ця... Все це життя людей, і, а вартість росте. Ну, але і 100 доларів зараз не ті гроші, що були 5 років тому. І тому, якщо ми кажемо, що вартість росте, ну, це погано або непогано, але 2-3 тисячі гривень – це в різну частину життя різні гроші. Що можна купити за ці 2-3 тисячі гривень або 10 тисяч доларів? Що ж, я вимушена закінчити нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про підвищення цін на житло. Причини та прогнози ми почули від наших спікерів, голова Ради підприємців ринку нерухомості у Дніпропетровській області Сергій Логутенко та експертка Національної асоціації брокерів Катерина Корнет. Ми вам ще раз вдячні за наше спілкування. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.